1 мільйон прочан очікують у Марійському духовному центрі у селі Зарваниця на Теребовлянщині під час загальнонаціональної прощі. Відбудеться вона 16-17 липня. Цьогоріч проща приурочена Року Божого Милосердя та молитві за мир в Україні. Влада і громада доклали багато зусиль, аби проща відбулася на належному рівні. Насамперед, це порядок та безпека прочан. Створено сприятливі умови для всіх паломників. Загалом з травня по жовтень у Зарваниці очікують близько 2 мільйонів прочан. Нас чекає ще більший захід. 19, 20, 21 вересня до Зарваниці з'їдуться представники 20 держав Європи. Зарваниця належить до Асоціації відпустових місць Європи. Отже, вона представляє Україну. Кожного року представники тих чудотворних місць з'їжджаються до якогось чудотворного місця. Того року було в Угорщині. Цього року випало у нас на Україні в Зарваниці. Вони приїдуть, будуть там 3 дні конференції, вони відвідують Тернопіль, вони відвідують Заздрість. І свої враження про Зарваницю, про Україну, вони приїдуть і будуть розказувати в своїх країнах. Це буде велика реклама для України. Я думаю, що ми, українці, гідні і достійно представити наше чудотворне місце Зарваницю.